190-й день російської агресії. Напередодні, після першої години дня, ворог завдав підступного удару по Харкову. Обстріл Київського району. Під ударом одного з підприємств міста. Пожар. Ввечері штаб оборони Харкова після 22-ї години зафіксував виліт 5 ракет з російського Білгорода. Частина самоліквідувалася не на території України. Місця влучань інших ракет встановлюють правоохоронці. Попередньо постраждалих немає. За добу по області окупанти завдавали ударів по Ізюмському, Харківському, Богодухівському та Чугуївському районах. За даними обласного центру екстреної медичної допомоги, у Балаклії поранення отримали 4 мирних мешканців, в тому числі 13-річний хлопчик. Чоловік 50 років у Балаклії, на жаль, загинув. 8 пожеж цієї доби на Харківщині спричинені влучанням ворожих ракет, повідомляють рятувальники. Так, у 12:15 рятувальники виїжджали на гасіння пожежі у ремонтній майстерні в селі Баранівка Золочівської об'єднаної територіальної громади. О пів на другу ночі ворог здійснив масованого обстрілу по селищу міського типу Печеніги Чугуївського району. В результаті обстрілу сталося 3 пожежі. У 5-поверховому житловому будинку на 5-му поверсі горіло 3 квартири. Площа пожежі склала близько 150 квадратних метрів. Вогнеборцями було врятовано жінку 1937 року народження, а також евакуйовано 10 мешканців. З осколковими пораненнями чоловік 1992 року народження госпіталізований до лікарні Харкова. Також в результаті обстрілів сталося загоряння у будівлі амбулаторії на площі 30 квадратних метрів та у гаражі. Бої на Харківщині тривають. Російська армія веде повітряну розвідку та з різних типів озброєння обстрілює територію Харківської області, повідомляють у Генштабі. На Харківському напрямку із застосуванням танків, бойових машин, ствольної та реактивної артилерії противник здійснив обстріли позиції наших військ та цивільної інфраструктури в районах населених пунктів Кленове, Дементівка, Руські Тишки, Великі Проходи, Петрівка, Перемога, Байрак, Шевелівка. Продовжує ведення повітряної розвідки із застосуванням безпілотних літальних апаратів. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харківський Ізвістія. День был предыдущий очень напряженный, были обстрелы города Харькова. На самом деле, каждый день мы имеем определенное количество прилетов. За последнюю неделю интенсивность таких обстрелов города Харькова резко возросла, и география тоже совершенно различная. Сегодня нет в городе Харькове районов, которые были бы полностью безопасно, и поэтому я обратился к жителям города Харькова, к нашим харьковчанам, чтобы они соблюдали максимальную осторожность и по возможности не выходили из дому, потому что мы имеем обстрелы, и в основном гибнут люди тогда, когда они находятся на открытом пространстве возле своих домов или в скверах, на источниках, в парках. Поэтому я обратился к нашим харьковчанам. То, что касается сегодняшней ночи, то более или менее она прошла спокойно. Были взрывы, слышались взрывы, но это была область, близлежащие районы области от города. Поэтому все-таки ситуация напряженная, но она контролируемая, так как это возможно во время военных действий. Постраждалим від обстрілу в центрі Харкова надають всю необхідну медичну допомогу. Містяни отримали поранення 30 серпня. В цей день рашисти гатили самохідною артилерійською гарматою «Піон» по Сарженому Яру, житловому будинку та дитсадку. 5 постраждалих доставили в одну з лікарень Харкова. Вихователька дошкільного навчального закладу Наталя згадує, як в дитсадок прилетів снаряд. Я просто понесла сміття, яке зібрала, а назад йшла, почула вже, як вибух був. Я злякалася, побігла на ступеньки, вони ще цілі були, і мені вже ногу прострілило, допомоги просила. Говорю, не дайте мені померти, то в мене двоє дітей маленьких. Я не очікувала, це зовсім не воєнна територія, там прості люди. Я чула, люди рядом загинули, мені їх дуже... Я їм все чувствую, сім'ям їхнім. І мені сказали, що я в рубашці
народилася. Колега Наталі отримала легкі поранення, тож її вже виписали з лікарні. Нині стан всіх пацієнтів, які ще перебувають в медзакладі, оцінюють як задовільний. Хоча спочатку одна з постраждалих могла втратити ногу, якби їй вчасно не надали допомогу. 85-річна Олена отримала травму біля свого будинку. Я дитя війни. Я помню, как Харьков освобождали в 43-м году, понимаете? И я как раз пошла в школу. Это бандитизм сплошной. Ну вот, пожалуйста, недалеко. Я отошла ровно на 5 шагов от своего дома. Травмы, вот нога, они у меня обе пострадали. Я хожу с палкой. И, конечно, далеко от дома я не ухожу. Я около дома. И вот такое получилось. Меня спасла моя внучка. Если бы она не вышла из соседнего дома, я не знаю, как бы. Она мне успела наложить жгут, она успела вызвать, тут муж вышел, вызвали скорую и доставила в больницу. Просто было все оперативно очень. Все без винятку. Це всі цивільні особи і деякі з них, навіть люди такого, скажімо, старшого віку. Ті, хто був вдома або хтось був поряд з будинком. Пізно ввечері 30 серпня рашисти обстріляли ще один район Харкова. Снаряди поцілили в житловий будинок. З місця до цієї ж лікарні госпіталізували ще двох поранених. З приводу двох пацієнтів, вони теж поступили після обстрілів. Посічення м'яких тканин, ніг, обличчя, рук після того, як вибуховою волною розбила скло в їхній будівлі. Серед цих двох пацієнток і 81-річна Віра. Вона зі Старого Салтова. Жінка каже, в рідному селищі залишалося 13 людей. Доводилося сидіти в підвалі без світла та їжі. Тому у травні пенсіонерка перебралася до Харкова. Я ж спала, це ж було ночі. Бахнула, трахнула, слышу, вона кричить. Давай бігом. Ну, давай так, давай. Воно вже все полетіло, всі окна і все. І по стеклу, і по полу стекло, і все на світі. А потім нас повитаскували пожарники на вулицю. Під час обстрілу центральної частини Харкова 30 серпня загинули четверо людей. Ще одна жінка померла в лікарні від важких травм. Яна Щетиніна та Андрій Пакулов, Харківські звістя. Все, что осталось. Это уже называется, наверное, даже хуже, чем металлолом. Это вот это первые дни. Вот такой вот грустный вид. Харків'янка Вікторія згадує, як навесні ворог вчергове обстріляв район Олексіївки. Ввечері 6 березня жінка разом із сином хотіла евакуюватися з міста, однак виїхати до настання комендантської години не встигли. Вирішили чекати ранку. Саме того злощасного вечора ворог скинув авіабомби неподалік їхнього будинку. Вибухова хвиля була настільки потужна, що зруйнувала кілька під'їздів. За врятоване життя, жартує жінка, тепер вдячна гарячому чаю. Чай собрались пить. Как раз кухня виходила сюди, на эту сторону. Чай горячий оказался. Вот и разбежались по комнатам. В этот момент прилет и был. Успели только услышать и на пол. Страшно было первый день, потому что не только квартира ушла, еще две машины у меня сгорело. 16 серпня фахівці стали до відновлення п'ятиповерхівки. Загалом тут мають відреконструювати 20 зруйнованих осель, у тому числі і квартиру Вікторії. Сюди жінка приїжджає регулярно, дивиться, як триває відновлення, та уявляє, як виглядатиме її новенька велика кухня. Роботи, каже, попереду ще багато, але кидати домівку не збирається. Навіть тимчасове житло орендує саме у прифронтовому Харкові. Были мы за Харьковом 2 месяца, чуть от голода не умерли. Честно говоря, очень сложно. Ну, я так понимаю, что лучше Харькова нашего нет ничего. Как бы не было страшно, но это наш Харьков, лучший на свете. Теперь начинаем жизнь сначала. Хорошая стройка, прекрасная стройка, быстренько это все нам восстановят. Ну, а все остальное будем уже стараться сами сделать. Міський голова Ігор Терехов пояснює, через те, що постраждали лише 2 під'їзди, є можливість відновити будинок. Головне завдання – підготувати його до зими, тож змінили і підхід до роботи.
Мы сегодня вместе с «Жилстрой-1» восстанавливаем этот жилой дом, но восстанавливаем его совершенно по-новому. Во-первых, пеносиликат, который имеет совершенно другую теплопроводность, что превышает белый кирпич 2,5 раза. И кроме того, я сказал, чтобы этот дом был утеплен, как и все другие дома, которые будут строиться или реконструироваться. Завдяки цьому, додає мер, взимку будинок довше триматиме тепло у квартирах. Така теплоізоляція ще й допоможе людям заощаджувати на комунальних послугах. Крім того, тут встановлять металопластикові вікна, замінять комунікації. Фахівці зазначають, зараз працюють без вихідних, попереду ще багато роботи. Встановлення фасадної стіни, тобто кладка стін, кладка нарушених перегородок. Сантехнические работы, то есть тут придется делать замену стояков, естественно, и воды, и канализации, и отопления. Також оновлять електрику, покрівлю та виконують деякі оздоблювальні роботи. Повернутися додому, зазначає Сергій Крикун, мешканці будинку зможуть уже до початку опалювального сезону. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олександр Ус, Світлана Бреус. Харківські звісті. Одна квартира вигоріла, в іншій на 2 поверхи нижче вибиті вікна, а ліжка усипані склом. Це якраз квартира поранених жителів будинку під час ракетного удару, що стався в ніч на середу у Київському районі. Потерпілі шпиталізовані. Був взрив сильний, дуже сильний взрив. Там на той стороні ми зарево таке, ми думали там где-то. А пока вышли сюда, оказывается, тут уже горит. Здесь это, вон яма здоровенная. Поэтому вот такая вот. Начали все быстренько выбегать. Ну, а их вдвоем две женщины были. Они под стекло попали, вот это самое. И теперь они в больнице. Да, их забрали. Ну, в принципе, нормально. Все, живы, здоровы, но больше стресса. Порезали на руки, ноги стеклом. Так, и поэтому пожар. Они в больнице. Пожар был? Пожар был на третьем, да, прямо над ними, там наверху над ними. Пожар был. А вы как там, выгорело все. Именно ночью, слава богу, здесь не находился. Именно здесь не находился, потому что если бы находился, ну, кто его знает, чем бы это закончилось, потому что прям во двор, ну, прям под окна же. Вот. А, был у друга, слава богу, вот так вот. И уже ночью начали писать друзья, говорят, по-моему, это, ну, у меня здесь там родители жили. Вот, что, а где родители, что, куда, как. Я говорю, ну, родители я отвез, их успел вывезти за границу. Вот, а сегодня утром, ну, собственно, ездили в областную больницу, ну, отвозили детям еду, ну, поскольку, ну, тоже волонтер фонда, вот, и это же рядышком. Я говорю, заскочу, кружочек дам, посмотрю, проверить, как оно, ну, вот, проверил, вот. Должны были буквально вчера-сегодня заехать цветы полить, ну, типа, чтобы остались как-то. Цветы жалко. Нужно, ну, все равно какой-то позитив. На самом деле, у меня ситуация намного лучше, чем у соседа. Ребята, зачем? Что вы исполняете? Это исключительно, ну, мирная локация. Воронка 5 метров в глубину, ну реально. Вот, ну, вот 5 метров воронка. Таким снарядом, что они здесь хотели сделать? Поэтому как прокомментировать? Люди страдают. Ну, с точки зрения там какой-то военной тактики или еще. Они население хотят запугивать. Ну, те, кто остался в живых, и те, кто, ну, нас, ну, ну, хрен запугаешь. Мы будем оставаться. Мы все отстроим, мы все сделаем. Отремонтируем. Ну, а как быть?
Я как раз вышел на балкон покурить, и в это время вспышка такая. Летели горящие куски металла, асфальта, короче говоря, стекла, треск, шум, гам. Такой был, что страшно просто. Страшно просто. Вышел в подъезд, в подъезде все стекла выбиты, рамы вылетели, дым, туман, ничего не видно. Люди боялись, пугались. Вот, беспокоились. А потом мы вышли на улицу, ну и посмотрели, здание одно горит, здание второе горит, ямы страшные, ну, короче говоря, осколки лежат, стекла лежат, все побито. Харьковчане, в принципе, сильный народ. Мы привыкли уже ко многому за эти года, потому что Россия у нас тут 40 километров от города, поэтому понимаем всю, изначально понимали все, в принципе, что мы будем одни из первых. И все тут прекрасно знали, что будет это все. Просто не думали, что настолько резко и настолько по-варварски. Но подозревали, что будет. Поэтому, в принципе, уже готовы были к этому. Вы уезжать не собираетесь? С Харькова? Ни в коем случае. Только вместе с ними, и то мы их будем сопровождать как 200-х. Леся Купилюк, Віктор Ноздрачов, Олексій Старенков та Олександр Уваров. Харківські «Известия». У Харкові відкриття музею миру. Усі експонати протягом 6 місяців повномасштабної війни виготовляли маленькі містяни. Хтось удома під обстрілами, хтось у підземці або підвалі. У військових умовах. І це їх світ, який вони хочуть бачити світлим, сонячним, щасливим. Тому оцей музей саме миру, він музей світу. Дитячими глазами. Це їх світ у наших сучасних умовах. Малюнки, вишивки, кукли-мотанки – на виставці представлені десятки різних робіт. Усіх їх об'єднує одна тема – мир очима дітей та жага до перемоги. Це саме експонати, які були виготовлені під час військових дій, от саме за цей період. Є зовсім ексклюзивні, а є традиційні, бо у нас залишаються у місті педагоги і діти, і вони продовжують свою творчість. Серед експонатів можна зустріти і малюнок, що 1 червня створив міський голова Ігор Терехов разом із маленькими харків'янами. А незабаром, впевнений мер, відкриватимуть уже зовсім інший музей. Це музей возрождення міста Харкова. На сегодня мы открываем такой музей, музей, который создали по инициативе самих детей. Когда были жесткие бомбардировки из воздуха, из земли Харькова, и когда детки вместе с родителями прятались в метро, они рисовали. И я очень хорошо помню, когда я спустился к ним и видел, как они рисуют и что они рисуют. Кто-то рисовал ужас войны, а кто-то рисовал свое светлое будущее. И создать музей, музей робот, детських рисунків, це здорово. Після нашої перемоги, додає мер, цю виставку, як і всі інші, що відкриватимуть під час війни, зможуть відвідати усі охочі. Поки ж роботи зберігатимуться у безпечному місці. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Віталій Грунь, Олександр Ус, Олександр Уваров, Харківські «Известия». Попри те, що цьогоріч усі уроки у Харкові проводитимуть лише дистанційно, більше 80% учнів виявили бажання навчатися саме у харківських школах. Йдеться як і про тих дітей, які евакуювалися, так і про тих, хто залишився в місті. Крім того, мають і великий відсоток першачків, розповідає директор департаменту освіти міськради Ольга Деменко. По плану, по нашому мирному плану, їх повинно бути 11 тисяч. Тобто їх понад 60% записалися в школи міста Харкова. Наразі в місті Харкові проживають лише 25% від усіх школярів. Коли закінчився навчальний рік, у нас в місті було 120 тисяч школярів. Отже, наразі в Харкові
майже 30 тисяч дітей. Також, зазначає Ольга Дименко, значна кількість учителів не залишила свої робочі місця. Звільнилися менше 10%. Де проводити уроки – у бомбосховищі школи, вдома, іншому регіоні країни чи за кордоном – кожен вирішуватиме сам. Якщо ж комусь не вистачає технічного обладнання, додає, спільно вирішують цю проблему. Ми одержали від Міністерства освіти і науки України понад 1000 комп'ютерів, що дало нам можливість допомогти перш за все тим педагогам, у яких була відсутня технічна можливість. Цьогоріч харківські випускники посіли третє місце в Україні за результатами національного мультипредметного тесту. Тож у якості онлайн-освіти, запевняє міський голова Ігор Терехов, не сумніваються. Водночас іншого вибору, крім дистанційного навчання, поки що немає. Дуже маленьке плечо сьогодні до льоту снарядів із Російської Федерації до міста Харкова. І за 45-50 секунд ми не зможемо евакуювати дітей. І ми повинні це розуміти. І, звісно, те, що сьогодні в місті Харкові немає офлайн-навчання, то це вина Російської Федерації. Планується, що розклад занять підлаштовуватимуть так, аби дітям, які виїхали за кордон, було зручно займатися разом із школярами, які залишилися в Україні. А велику увагу, додали в департаменті, приділятимуть вивченню державної мови. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Віталій Грунь, Олександр Ус, Олександр Уваров, Харківські звістя. Рівно рік тому, 1 вересня, у мирному Харкові, без жорстокої війни, без страждань і горя. Масштабне свято – перший день навчального року, що символізує радість та гарні емоції. Карнавал, святкові лінійки і ще багато приємностей для школярів. Все для того, аби учні запам'ятали цей день. Мы всегда делали такой большой парад на площади Свободы, самой большой площади в Европе, где были студенты, где были учащиеся. Мы такой, знаете, карнавал делали. Это было такое красивейшее зрелище, которое не делалось ни в одном городе Украины. И так отмечали 1 сентября, потому что мы всегда стремились к тому, чтобы наши дети, которые идут в школу, наши первоклассники, наши выпускники, наши студенты запоминали 1 сентября. Особенно касается первоклассников, потому что, знаете, каждый из нас, наверное, помнит, как он первый раз шел в школу, как он с трепетом стоял на линейке, как он хотел зайти в первый класс, как его вели за руку старшеклассники, выпускники, и как происходил первый урок у него в жизни. Але зараз в реаліях війни у Харкові 110 шкіл зруйновані. Більшість з них просто не підлягають відновленню. А ті, що вціліли, з питань безпеки не прийматимуть дітей. Адже мегаполіс регулярно обстрілює ворог. Втім, попри все, місто-герой Харків починає новий навчальний рік онлайн. К сожалению, російські агресори лишили наших дітей цього праздника. Но, тем не менее, я хочу с гордостью и с радостью сказать, что, несмотря на весь ужас, который творят российские агрессоры, несмотря на постоянные обстрелы, 1 сентября мы начнем онлайн-обучение для всех школьников. И 7000 первоклассников будут присутствовать на первом своем в жизни уроке, который тоже пройдет в онлайн. І місто створює необхідні умови для того, аби школярі підключились до навчального процесу та могли комфортно і якісно отримувати знання. Ми перевірили всі сети, де потрібно, ми підключили ще інтернет. Вопрос більше стояв навіть не таким образом, що нет інтернету. Був вопрос, зв'язаний з тим, що люди, дуже багато, залишилися сьогодні без роботи. У них нет средств купить
тот же мобильный телефон, да, или тот же планшет, или то, на чем может сегодня и первоклассник, и не только первоклассник, присутствовать на уроке. Поэтому, где необходимо, мы помогали людям и помогали родителям наших детей. Поэтому будем надеяться на то, что все наши первоклассники и наши дети будут получать образование. Адже якісна освіта, впевнений керівник міста, надважлива для дітей Харкова, навіть у таких складних умовах війни. Досвід минулих років допоміг педагогам скоординуватись та надати всі необхідні матеріали для навчання школярів. На самом деле, это еще раз доказывает то, что жизнь продолжается, несмотря на весь ужас войны. И это еще раз доказывает то, что наши харьковчане безумно любят свой город, гордятся своим городом. И это, знаете, внушает уверенность в том, что мы обязательно победим, и победа будет обязательно за нами. Мария Соловьева та Світлана Бреус, Харківські Известия.